І про спорт. Стартувала обласна спартакіада серед депутатів місцевих рад. Участь в спортивних змаганнях візьмуть представники із 14 районів Прикарпаття. В Івано-Франківську провели жеребкування учасників турніру з волейболу, а також з міні-футболу. Детальніше дивіться в наступному сюжеті. Цьогоріч обласну спартакіаду розпочали із змагань з настільного тенісу. Провели їх достроково. Кожну команду представляє два учасника – чоловік та жінка. Вони прозмагаються і визначать переможців між собою. Після цього буде підведений командний залік, і ці результати увійдуть в загальнокомандний залік після проведення всіх видів спорту, які заплановані програмою спартакіади. Гра складається з 5 сетів до 11 очок. Кожні учасники будуть поділені по групи, де за коловою системою визначається переможець, тобто перше, друге, третє, четверте місце. Ігор Терлецький здобув перемогу на обласних змаганнях в минулому році. Став кращим серед 14 учасників. Сподівається, що на цьому турнірі також отримає першість. Всі суперники сильні, особливо мій традиційний суперник Дмитро Дзвінчук, голова обласної федерації. Тому наперед загадувати не будемо, спортсмени так не роблять. Будемо в спортивній боротьбі виборювати, а ясно, що будемо старатися золото для Городенківського району. Те, що в цьогорічних змаганнях беруть участь гідні учасники, розповідає і депутат обласної ради Орися Книшук. Жінка каже, що перемога для неї не головне. Досить такі сильні гравці. І Скривотул, досить таки сильний, сильна жінка-гравець. І другі райони представлені гарними гравцями. Бачу багато тих дівчат, жінок, які приймали участь і минулорічній спартакіаді. Тому думаю, що вони досить таки потренувалися до цей рік. Переможці обласних змагань представлятимуть Прикарпаття на всеукраїнській спартакіаді в місті Чорноморськ Одеської області.